Дивно дивитися, навіщо мені в стрічці ці халявщики, які прилетіли в США, щоб бритися в смітнику. І як виїхав цей здоровий бугай. Поцьорбаю чайку в знак неуваження. Все, що ви можете собі вообще придумати, яку-то грязь, це буде завжди інтересніше дивитися, чим на красиво виложений мрамор в центрі города, якому 2000 лет. Людям вообще інтересно дивитися грязь, мусор. Вони не хочуть дивитися от этих красивих дівчат, які лежать де-небудь на Мальдівах і показують, які вони красиві і як вони хорошо живуть. Людям інтересно дивитися старі вещи, якісь заброшені города. Всегда лучше і інтересніше подивитися на наркоманів, на яких-то, які лежать обоссані, по подворотням. На це завжди інтересніше дивитися. А бугай здоровий виїхав офіціально.